Тайфун спричинив хаос на південному узбережжі Китаю та Тайваню, повідомили державні метеорологічні агентства після того, як шторм обрушився на Філіппіни та вбив щонайменше 39 людей, у тому числі десятки на переповненому човні, який перекинувся під час сильного вітру. Тайфун обрушився на прибережну провінцію Китаю вранці, повідомили національні метеорологічні центри. Понад 724 600 людей отримали поранення, понад 416 тисяч вже евакуювали з Фудзита, повідомляє китайське державне інформаційне агентство Сіньхуа. Вітер наближався до 175 км на годину, що дорівнює 108 милям на годину. Під час виходу на сушу повідомив Центр попередження про тайфуни. У кількох прибережних містах, таких як Сман, Хуанчжоу та Чанчжоу, підприємства, фабрики та школи були тимчасово закриті. За даними державної мережі, тайфун також спричинив відключення електроенергії в районах Сієни, повідомляють державні ЗМІ. Прямий економічний збиток від тайфуну оцінюється в 52,27 мільйонів юанів, що дорівнює 7,3 мільйонів доларів, повідомляють державні ЗМІ, посилаючись на вплив шторму на сільськогосподарські угіддя. Сильний дощ від шторму все ще йде поблизу Тайваню, але на острові вранці випав найсильніший дощ. Щонайменше одна людина загинула і 68 людей отримали поранення в результаті тайфуну, повідомив на брифінгу Центральний центр Тайваню. За даними офіційного Центрального інформаційного агентства Тайваню, дощі та сильні вітри повалили дерева та спричинили перебої в електропостачанні, що вплинуло близько на 278 182 домогосподарства. Тим часом понад 200 внутрішніх і міжнародних рейсів на Тайвані були затримані або скасовані, повідомила адміністрація цивільної аеронавтики. Раніше цього тижня тайфун пройшов через найпопулярніший філіппінський острів Лусон на північ від архіпелагу, отримавши найсильніші руйнування. Берегова охорона повідомила, що найменше 26 людей загинули після того, як човен перекинувся вдень біля острова Таліма на південний схід від столиці Маніли. За даними берегової охорони, на борту було всього 42 місця, а людей 66. Звичайно, ми збираємось подати скаргу до Національної поліції Філіппін проти капітана та помічника човна, сказав секретар берегової охорони. Ще 13 людей загинули в іншій країні, яка охоплена тайфуном і відома як Агеа на Філіппінах, йдеться в заяві Національної ради з управління ризиками. Шторм приніс повені в 5 регіонів і спричинив більше десятка змін, спричинених дощем, додає агентство. Це найсильніший тайфун, що обрушився на Китай цього року, і один з найсильніших тайфунів, що обрушився на південно-східну провінцію Фудзянь після тайфуну Меранті у 2016 році. Він змусив закрити школи та підприємства, евакуювати робітників із морських нафтогазових родовищ, повідомляють державні ЗМІ. З тих пір, як такі записи почалися в 1951 році, тільки дюжина інших тайфунів досягла або пройшла через Пекін, причому один з них в 1956 році завдав найбільших опадів, виливши 249 мм дощу тільки на одну метеостанцію. Рухаючись на північний захід і заглиблюючись у глиб суші, шторм перетворився на тропічну депресію в провінції Аньхой рано вранці при швидкості вітру 30 км на годину. Але в міру того, як швидкість вітру продовжували слабшати, центр тайфуну ставав важче.
За словами синоптика, центральна провінція Хенань і Шаньдунь на сході зіткнулися з проливними дощами, попереджаючи про гірські потоки, геологічні катастрофи та заболочування. Провінційні ЗМІ повідомили про рятувальні роботи після урагану, про людей похилого віку, які опинились в пастці будинку, і вагітну жінку, яку доставали до лікарні на ношах по коліна у воді. Пізніше того ж дня міста почали відновлюватись. Фуджоу, який призупинив роботу метро через затоплення станції, відновив роботу у другій половині дня. Місто поряд із сусідніми містами Путянь і Сяньйо повідомило про найсильніші щоденні опади з 1961 року. Перш ніж потрапити до Китаю, скажений тайфун пронісся через Тайвань і північні Філіппіни, де дощ і сильний вітер призвели до перекидання парома, внаслідок якого загинуло щонайменше 25 людей.